Фрезер Кларк на ваших екранах. Його зріст 196 сантиметрів. Віктор Вихрест. Також хлопець далеко не маленький. Ось є цікаві подробиці, так, щодо обох. Окей, gentlemen, watch my commands all the time. Head up. Фрезер Кларк допомагав готуватися Ентоні Джошуа до поєдинку за Володимиром Кличком. А Віктор Вихрест перебував у таборі Володимира, коли той готувався до поєдинку з Ентоні Джошуа відповідно. Тому супербій і справжня заруба очікує нас у хевівейті. Спокійно розпочинається у цей поєдинок. Хлопці важкі. Розвідки. Хлопці важкі, вони не такі гарячі, так, і не так легко йдуть вперед, тому що розуміють, у них ось вага однієї помилки – це дострокова для кого перемога, для кого поразка. Розуміється, як Віктор, так і Фрезер Кларк. Обидва є представниками, або хто є, хто був представниками всесвітньої серії боксу. От Джозеф Кларк не програвав у всесвітній серії боксу. У Віті Вихреста є поразки, але є така болюча поразка проти Джозефа Джойса. Також з Англії, до речі. Поєдинок був у Києві. Достроковий, важкий нокаут був. Пам'ятаю, що той поєдинок ми коментували разом з Олександром Усиком. По параметрам абсолютно одинаково. Может, немножко больше наш Витя. Поэтому сказать, что кому-то легче, это будет нечестно. Ну и, конечно, англичанин достаточно жесткий. И тоже такой себе снайпер. Выцеливает с желанием попасть покрепче. И важко. Точніше, не можна сказати, у кого вчора був легший поєдинок. У обох був дуже напружений, як у Вихреста проти Макса Бабаніна з Росії, так і у Кларка з французом Абаду Монзі. Все було дуже важко, без дострокових перемог. Всі три раунди пройшли. Чи у Віктора там є розсічення, здається, ще з чвертьфінала з іншим добре знайомим Олександру Усіку, боксером Міхай Ністером, якого Усік свого часу перемагав у фіналі всесвітньої серії боксу. Так от Ністер там, здається, головою. Так, 100% головою зробив розсечення. Ну, от зараз, як ми його не бачимо. Так, над лівим оком, я пам'ятаю, це розсечення. Доктора поработали шикарно. Очень мощный Вихрест, очень мощный. Вот так сейчас руку положил на шею и прям к полу прижал. О, хорошая двойка и еще левый боковой вдогоночку от Вити. Так, спокойно, Виктор, конец раунда. Видав, и дуже швидко влетів цей раунд. Спокійно віддав центр ринга, спокійно кружляє навколо суперника. Намагається працювати комбінаційно, але і пропускає. Справою запізнився з тим, щоб повернути ліву руку на місце. Дуже хорошо йде тут надел, з боку поймав і сразу право. Смужка. Ну, правильно говорять, зараз в углу. Видите, левий з боку хорошо заходить. Достатньо длинна шея у англічанина і правая рука у него несколько опущена, поэтому как раз в это место и призывает бить тренер. Ты ее можешь напрягать и просто так не кидайся на соперника, подсказка в нашем украинском кутку. Такое легкое покраснение возле правого глаза, это как раз то, о чем мы говорили. Хороший точный левый боковой в исполнении Виктора Вихреста.
Важко тут щось коментувати. Двійка від Віктора. Хороша двоєчка. Очень круто. Оживляється сразу же. Зал. Болельщики просто, ну, вже там в шокі. Тренер Віктора підказує і вимагає більшу роботу на ногах, а ось і та січка. Да, скривай, не скривай, ну, любое попадання. Там розсічення, там вилетіла капа. У Кларка наш куток, наші тренери. Дві хвилини до завершення другого раунду. Знову Віктор двійку йде вперед і знову туди. Все додому прилітає англійцю. Хорошо попадает Виктор. Даже больше, нежели в поединке с русским. Так, побольше. Бабанина якось не одразу прилаштувався до суперника. Ну, очень необычный боксер, во-первых. Так. Нестандартной фигурой, но при этом всем очень быстрый, очень координированный соперник. Ну, и его мы прошли. Те враження, що не може прилаштуватись якось до швидкості Віктора Вихреста. Кларк робить все повільніше, ну, наприклад, аніж вчора він це робив проти Абаду Монзі. Сьогодні важкий день, так, для тренера збірної Англії, про якого ми вчора багато говорили. Під час півфіналів у фіналах не склалось. Какая хороша обмінна атака произошла. Ну, опять же, мені кажется, в пользу більше нашого боксера. На отходе левый боковой. Не дает судья бороться. Призывает боксеров все-таки играть в кулачный бой, так называемый. Пішли розміни, пішли важкі, така важка артилерія від Кларка. Ну, он прекрасно понимает, что он сейчас идет несколько сзади, поэтому ему нужно выравнивать ситуацию. Так, начинает лучше выравнивать эту ситуацию с другого раунда. Тут же намагается Витя не поспешать, наш украинец с атакой. Трошечки спокійніше проводить другу половину другого раунду, розуміючи, що попереду ще й третій. Ох, молодці! Тут добряче вліпив Віктор Вихрест, але у нього, знову ж таки, розсічення, стара травма, скажімо так. Відкривається знову кров. Начал чувствовать. Начал чувствовать. Ось це двійка. Не заставився. Зробив собі дійсно. Ніхто не жди його. І тут через руку. Від, я думаю, не встиг придумати, що робити. Ось британець. Було відходити, але і віддає. Британець таку саму смачну двійку. Смотри, ще такий момент. Чи право, чи руку на місці. Ну, поки все йде по плану. Є перемоги у Фрезера Кларка над українцями так, в історії. О 2016 там абсолютної сили, але абсолютна сила у нас і зараз. Важкі хлопці. Насчет абсолютної сили, поки ти говорила UFC, Вітя вже несколько правих всадив. Вагова категорія англічанина. Хочеться ще несколько таких же дуже красивих сильних ударів. Цікаво було б знати, скільки кожен із них важить, так, на момент поєдинку, тому що 91 плюс. Тут рамок немає, аби не менше. Ну, мені кажется, одинаково вони так, плюс-мінус.
Ох, как они вставляют друг другу ногу, не жалея. Вот так визуально. Понимают, что остается 2 минуты и уже кому-то поднимут руку. Дивиться у нас Кларк на час. Знайшов очима відлік. 2 хвилини. Думаю, що буде активізація якраз від спортсмена з Англії. Попадає англічанин. Це рідко сьогодні, але він попадає. 2 хвилини не лише до завершення цього поєдинку, а до завершення турніра. Його активної частини. Будь награждення. Нагородження. Прийняв на себе на блок атаку цю Фрезера. Країна Україна у Харкові також запам'ятали Віктора Вихреста. Ну, Вітя, тобі, звісно, терпіння ще цілу минуту. Ти должен утвердитися в статусі лідера і того, хто більш активний. 50 секунд влучив англієць, не прийшов аперкот. З кроком, з двома назад відходив Віктор, зупиняє рефері цей поєдинок. Для допомоги відкриється пластир. Так, у Віктора. Тяжело пластиру держатися. Ще раз нагадаємо. Мокрий, вазелін там на травмі. Ще з чверть фіналів, так, ходить з середи ця травма, отримав її від Михая Ністера. Вже пропускає Віктор, ну тут же віддає. Скільки сил забирає ось така боротьба, така штовханина, такі обійми. От у хлопців вага під 100. О, хороший правий навстречу від Віктора і ще лівий. Ну, це нам на руку. Так, Віктор розриває дистанцію і не встигає пробивати. Фрезер Кларк. Ще один, і ще один лівий. Хорошие джеби. Ну, видно, кто тренировал. И у кого он был спарринг-партнером, да? У кого був у таборі Віктор Вихрест. Також ця людина змінилася як боксер. Те, що ми пам'ятаємо, що я пам'ятаю, буду казати про себе. І дякую, що завжди приємно у боксі з гонгом. Та й, до речі, мабуть, до гонгу ворогів немає. Є суперники. Так, будемо чекати на рішення суддів. Ми дізнаємося чемпіона Європи у хеві-вейті. І узнаємо, хто ж сильніше. Чий спаринг-партнер сильніше? Володимира Кличко чи Ентоні Джош? Що теж зараз дуже принципіально. Так, обидва молоді. Для обох це золото, я б сказав, дуже потрібно. Ох, ну концовка шикарна просто в исполнении Виктора. Я бы только за концовку отдал бы золотую медаль, да и все, и дело с концом. Ну, а если кроме шуток, то ждем результат. Пані Тапанове, чемпіоном Європи у суперважкій ваговій категорії, а також переможцем цього поєдинку одноголосним рішенням суддів. Ladies and gentlemen, the winner of this bout by unanimous decision and the gold medalist of European Boxing Championships in the Super Heavyweight Division is the boxer of the Blue... Виктор Вихрест. Конечно, Виктор, конечно, Виктор Вихрест становится чемпионом Европы единогласным решением судей. И даже англичанин не против всего происходящего. Он тоже улыбается, он тоже поздравляет 100%. Нашего атлета. И вы видите, как его встречает город Харьков. Ну и мы можем сказать еще с уверенностью, что спарринг-партнер Владимира Кличко сильнее, нежели спарринг-партнер сегодня. Естественно. Дуже скоро чемпіонат світу. Золоті медалі у нас є, це приємно, але хочеться подякувати кожному нашому боксеру, які тут були ось усім, всі десятці, хто приїхав у Харків. Не у кожного вийшло, ну сьогодні, сьогодні так. Але треба готуватися далі зі сльозами на очах. Віктор Вихрест. Важка перемога, багато тренувався. Уваження, таке уваження до цим спортсменам. По моїм скромним підрахункам, команда України є переможцем чемпіонату Європи. Ну я так рахував, так само, 3 золоті.
чемпіонат Європи. У нас є срібло, у нас три бронзи, здається. У наших боксерів. Три золотих, дві бронзи і одне срібло. Так, і дуже скоро ми побачимо нагородження найважчих хлопців цього чемпіонату з найважчими ударами. Ну а зараз моменти перемоги Віктора Вихриста над своїм суперником. Нелегкої перемоги. Суперник сьогодні був дуже і дуже потужний. Суперник так само, як і Віктор, хотів сьогодні перемогти. Але, ось це але, це і є Віктор Вихрист. Зараз буде коротенька реклама, ну а потім обов'язково нагородження нашого Віктора. Дочекайтесь!